Нарешті карантин уже трохи послабив свої діставучі обійми. Україна повністю в зеленій зоні, значить можна розслабитись та почати пакувати валізу у відпустку. Благо цього року поїхати можна у велику кількість країн в порівнянні з роком минулим. Це вже не лише Туреччина та Єгипет, а ще й, до прикладу, Грузія, Чорногорія або навіть Греція. Ну а якщо ви вже отримали вакцинацію, то вам, мабуть, дуже цікаво, чи пустять вас до Європи. Нам теж стала цікава відповідь на це питання, і саме тому дивіться наш наступний матеріал. Майже півтора року у локдауні. Туризм після жорстких карантинів поступово відновлюється, а країни відкривають свої кордони для подорожувальників. Та більшість українців, а це понад 53%, планують провести найближчу відпустку в Україні. І лише 10,7% опитаних хочуть полетіти відпочивати за кордон. Такі дані компанії «Оперативна соціологія». Для охочих цьогоріч відпочити за кордоном українців зараз відкриті 107 кордонів інших держав. Самостійно подорожувальники можуть спланувати подорож до кількох країн. Це, наприклад, Єгипет, Туреччина, Хорватія чи Чорногорія. Безпосередньо туди можна полетіти зі Львова, ось з цього литовища. Вартість квитків залежить від дати виліту та авіакомпанії, яку ви обираєте. Наприклад, до Єгипту без пересадок можна полетіти за трохи більше, ніж 4,5 тисячі гривень. А мінімальна вартість квитка до Туреччини становить приблизно 1140 гривень з людини в одну сторону. Якщо ж боїтесь планувати відпустку самостійно, можна звернутись до турфірм. Вони пропонують різний перелік країн. І ціни не будуть вищими, запевняють туроператори. Бо вартість послуг цьогоріч у популярних країнах через пандемію коронавірусу знизилась. Та й перелік країн, якщо подорожуєте за допомогою туроператорів, значно розширюється, запевняють експерти. Бо ж вони пропонують і автобусні тури, і різні екскурсійні маршрути. Греція зараз дуже доступна, тому що не всі країни приймають, не всі мають можливість до них полетіти. У нас є автобусні тури без харчування, з харчуванням, з проживанням на морі, стартують від 170 євро на 6 ночей проживання на березі моря з автобусом. За відпочинок у Єгипті турфірми візьмуть за двох від 22 тисяч гривень. В середньому ціна становить 28-35 тисяч гривень. Туреччина стартує від 15 тисяч за двох. Щоправда, найбільше турів вартістю 30 тисяч гривень. Мінімальна вартість Болгарії – приблизно 12,5 тисяч, середня – 25-33 тисячі гривень. Греція обійдеться трохи дорожче – в межах 25-45 тисяч. Втім, туристи люблять її за пейзажні краєвиди. Вартість обраного вами туру дуже залежатиме від розташування готелю, умов ньому та пакету харчування, а також виду транспорту, який обираєте – автобус чи літак.
Зазвичай в пакети також входять ПЛР-тестування. А ще фірма бере на себе турботи з виконання додаткових правил перетину кордону. Прогнозується, що Чорногорія цього сезону стане фаворитом, оскільки це одна з небагатьох країн, які пускають українців абсолютно без ніяких обмежень. Тобто без ПЛР-тестів, з комфортним, зручним доїздом. Оскільки в Чорногорії можна доїхати як автобусом, так і власним транспортом і авіа. Авіа зі Львова можливе, з Києва, з Одеси. Що цікаво, якщо раніше більшість туристів обирали для себе авіасполучення, то тепер пандемія відкрила багато кордонів для подорожувальників автобусом. Це і Хорватія, і Болгарія, і Албанія, і навіть Грузія. Навіть якщо вже і забронювали готель і рейс, або ж купили тур в оператора, напередодні все одно варто перевірити, чи бува не змінились правила в'їзду до країни обраного вами відпочинку. Варто знати, що крім тестів на коронавірус, можуть попросити й інші додаткові довідки. Багато країн зараз вимагають попередньо заповнити анкету здоров'я. Вони є не складні, ці анкети, але перед тим, ніж вилітати, нам потрібно внести дані про себе, де ми будемо зупинятись, де ми перебували впродовж останніх 14 днів, чи немає в нас симптомів ковід, чи ні з ким не контактували і тому подібне. Варто знати, що заповнену форму слід роздрукувати або ж зберегти на свій телефон, а потім показати представнику авіакомпанії перед посадкою на рейс. Ну і не можна забувати про медичні страхівки. Вони теж необхідні. Аби точно слідкувати за епідситуацією країни, до якої збираєтесь мандрувати, МЗС створило інтерактивну онлайн-карту. На ній країни поділили на різні рівні за доступністю і позначили кольорами. Так би мовити, зелені країни – це ті, в'їзд у який дозволений всім. Жовті – лише з посвідками на проживання. А от помаранчеві країни – це ті, в'їзд куди заборонений. Карту постійно оновлюють, а переглянути її ви можете на сайті МЗС. Мирослава Гаврих, Іван Мазуренко, підсумки наживо, телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.